Прогноз погоди на вівторок, 4 липня. Схід сонця 5 година 1 хвилина, захід 20 година 51 хвилина. Місяць у Скорпіоні, 11 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 11 в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий плюс 35,3 у 1946 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 4 липня 2017 року у Миколаєві та області мінливо хмарні з проясненням. З середини дня і до кінця йтиме дощ з грозою. Вітер північно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня сягне позначки 752 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 21 градус, а в день плюс 29 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозуються від 17 до 21 градуса з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 31 градус.